В прямому ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. Сьогодні в Миколаєві презентовано стартап «Еко-челлендж», покликаний об'єднати людей, які прагнуть зберегти екологію та впроваджують екологічно чисті технології в бізнесі. Про те, як стартап «Еко-челлендж» може допомогти у збереженні екології та у вирішенні екологічних проблем на Миколаївщині, які екологічні проблеми загрожують нашому регіону найближчими роками та як їх подолати, говоримо з нашими гостями. Анна Ганжел, проджект-менеджер або керівниця проєктів Агенції розвитку Миколаєва. Вітаю. Так, вітаю. Володимир Євсєєв, директор регіонального фонду підтримки підприємництва у Миколаївській області. Вітаю. Добрий вечір. Ви брали участь у сьогоднішній конференції, і по темах ваших виступів ми обов'язково ще сьогодні пройдемося. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон в студії 76-92-33. Телефонуйте, якщо маєте запитання, побажання. Обов'язково постараємось врахувати ваші побажання. Ну і перш ніж детально розібратися в питаннях, які я щойно озвучив, пропоную переглянути відеосюжет Ани Тарашевської та Сергія Куропятника, які відвідали сьогодні презентацію «Еко-челленджа». Спікери конференції розкрили теми екології, починаючи з виробництва чистих продуктів і закінчуючи втіленням роздільного збору відходів. Дуже важливо те, що ми робимо тільки з української сировини, з нашими, співпрацюємо з фермерами з нашої України, з різних областей. І це така мета в нас, що ми відновлюємо генофонд України. Ініціаторка заходу Альона Нілєпова зазначила, що покращення екології починається із залучення усіх людей до цієї справи. У нас задач багато. Перша головна задача – це створити еко-спілку людей з метою поширення інформації, що необхідно жити здорово, що необхідно слідкувати за своєю територією, за своєю країною, за всім світом. Окрема головна ціль – це створити бізнес-спілку, тому що саме бізнес дозволяє робити благодійність. Ініціатори конференції говорили і про те, щоб створені проекти не залишались на папері. Найголовнішою моєю задачею, тому що я пройшла в Миколаївському аграрному університеті, поки я там працювала, я пройшла саме якраз цю проблему, що багато проєктів залишається на папері. І одною з моїх головних задач є активізувати тих людей і дати їм наснаги, може бути життєвої якоїсь допомоги чи емоційної, для того, щоб вони могли реалізувати свої проєкти і створювати команди. І такі команди вже створені. На сьогодні екологічна проблема – це не є тільки локальною, глобальною проблемою. І я хочу відмітити, що як представник Миколаївського національного аграрного університету, ми не стоїмо осторонь сучасних проблем суспільства, і в тому числі екологічної проблеми. І наше студентство, у нас, наприклад, на базі Миколаївського національного аграрного університету є дисципліна «Соціальна відповідальність», і в розрізі цієї дисципліни ми здійснюємо різні соціальні проекти. Ми хотіли сортування сміття зробити, адже сортування сміття на даний час є дуже-дуже актуальним і дуже важливою і глобальною проблемою. Хотіла вам розповісти про проєкт «Пухнасті хвостики». Ми приймали участь, ми їздили до приюту тварин, називається «Фенікс». Ми зібрали кошти та відвідали цей приют. З бездомністю тварин потрібно боротися. Саме з бездомністю, а не з тваринами. І треба більше приділяти уваги, щоб на вулицях не було бездомних тварин. Керівництво проєктів Агенція розвитку Миколаєва Анна Ганжел зазначила, що під час роботи конференції з'явились умови для поєднання нових екологічних ініціатив бізнесу, органів місцевого самоврядування, представників громадськості та студентської молоді. Тема дня у прямому ефірі. Об'єднання зусиль, про яке, цитуючи вас, Анно, щойно задала моя колега, передбачає усвідомлення такої необхідності. Чи усвідомлюють жителі Миколаєва, керівники міста і підприємці необхідність захисту довкілля та вирішення екологічних проблем? Ну, можливо, Володимире, ви готові, Анно? Так, я готова. Я хотіла б зазначити, що так, дійсно усвідомлюють.
І дійсно наші жителі, перш за все, я думаю, що тут таке питання, наскільки жителі усвідомлюють це питання. І я думаю, що вони усвідомлюють. Як показала наша практика, як показала наша робота протягом 3 років, так, з 2016 року, дійсно жителі готові. Більше того, можна сказати, по запуску нашого проєкту у школах, так, ми бачимо керівників шкіл, ми бачимо управління освіти, яке йде на зустріч в цьому процесі, яке підставляє своє плече до нас, так, і ми разом рухаємось у цьому напрямку, що дійсно і наші школи зараз сортують відходи, вони до цього готові. Разом з нашими школярами в цьому процесі приймають активну участь і їх батьки. То це свідчить про те, що вже і жителі готові до цього процесу, так, конкретно. Також, що стосується саме міста, так, і органів місцевого самоврядування, наскільки готові органи місцевого самоврядування. То тут я також можу сказати впевнено так. Саме в напрямку роздільного збирання відходів зараз у нас реалізується досить велика низка проєктів. Я вже зазначила про проєкт, який відбувається у школах. Також у Миколаєва є пілотний проєкт. Це також, як і зі школами, так і пілотний проєкт з дитячими садками. Це перший в Україні такий досвід відбувається. І за нами слідкує вся Україна. 26 дитячих садочків сортують відходи, роздільно збирають. Лікарні, міські лікарні. Зараз ми ще повернемося до роздільного збирання, збору. Так. Це в нас буде окремим питанням. Але я хотів би уточнити. Ви сказали, жителі готові. Так. Звучить майже як гасло, але ж якщо вони готові, то тоді вони не повинні смітити на наших вулицях, вони повинні викидати сміття лише у баки, вони повинні один за одним якось стежити при цьому. Звісно. На якій ми стадії? Звісно. Тут стадія, ну, можна сказати так, що в нас є дуже велика кількість миколаївців, які вже перейшли етап від, скажімо так, від просто правильного поводження з твердопобутовими відходами. Наприклад, проста наша така акція кожного дня – це донеси свої відходи до конкретного контейнеру. І зараз в нас є приблизно, можна сказати, приблизно, ну, я вам скажу так, секундочку, приблизно 10% вже миколаївців, які вже сортують відходи. Я просто порахувала по кількості наших учасників проєкту, їх дійсно вже є багато. Тобто приблизно вже 10% миколаївців, які вже не тільки доносять до урни ці відходи, які несуть, наприклад, до конкретного баку, якщо ми кажемо про пластик, так, сьогодні про це також більш детальніше поговоримо, які вже знають, що поряд з їх домівкою є пункт прийому вторинної сировини, або якщо його немає, вони готові взяти це у якийсь пакунок і донести. Зрозумів, ви так. Бачите прогрес. Володимир. Стартап – це чтення проблем общества. Это одна из трактовок, что такое стартап. И в данной ситуации стартап Ecology Challenge – это мероприятие, направленное на то, чтобы смотреть и воспринимать проблемы нашего общества, проблемы экологические, как глобальные, так и местные проблемы, в том числе связанные с бродячим животными, с мусором, с информационным потоком, с токсизмом, который там происходит. Но, безусловно, я хочу поддержать организаторов, которые сказали, что задача вот подобного мероприятия, и я рассчитываю, что это будет не первое мероприятие, это будет цикл мероприятий, создание ассоциации, неформальной ассоциации, создание объединения тех граждан, тех общественников, тех бизнесменов, деловых людей, которым не все равно, что будет с нашей экологией, и которые будут действительно создавать эти стартапы и эти стартапы реализовывать. Чим презентований сьогодні стартап «Еко-челлендж» відрізняється від вже існуючих програм, планів і вимог нормативних актів? Ну, мабуть, прежде всего тим, що на сьогоднішньому мероприятии були представлені вже діючі проекти, які не є ідеями, які вже мають робочий продукт, які реалізуються на різних територіях, в різному об'ємі. У кого-то тільки починаючий цей проєкт, у которой только один магазин экологически чистого питания или производство экологически чистых удобрений, и только первые опытные партии этого произошли. То есть это действительно демонстрация не идей стартапов, а тех стартапов, которые сделали уже первые шаги, которые, в принципе, по сути дела, могут выходить на уровень пассивных инвестиций и инвестиций раунда А. То есть это уже серьезная заявка на успех.
Ну, як я вже сказав, і ви, Анна, і ви, Володимир, сьогодні виступали з доповідями. Ваша доповідь, Володимире, стосувалася загроз, екологічних загроз, які можуть спіткати наш регіон найближчими, протягом найближчих 5 років. Про що йдеться? Давайте докладніше. Я ізучаю цю тему вже майже 30 років, і от з моменту появления терміна «глобальне потепління» до сьогоднішнього дня ми чітко вже прослідили за ці 30 років змінення, які відбуваються, в частності, в нашому регіоні, на югі України. И факты очень короткие, передача не бесконечная. К 2050 году мы будем жить в условиях климатической пустыни. Это значит, само собой разумеется, что зима будет не плавно переходить в лето. Мы привыкли, была весна, потом будет осень. Зима меняется на лето. К 2050? К 2050 году. Мы, тобто, наш регион буквально. Да, мы, наш регион буквально. То есть, по сути дела, осталось не так уже много времени. Так это же не произойдет в один момент. Мы проснулись, и это произошло. Мы уже сейчас с вами наблюдаем, посмотрите на эту весну, на что она была похожа. Она была скомкана до буквально там полутора месяцев как таковой. Ну и у нас уменьшается количество осадков с каждым годом, у нас уменьшается количество речек. Высыхают естественные водоемы и искусственные, имеют соответствующие проблемы. И вот в связи с этим действительно появляется интересная возможность для появления сухоустойчивых теплолюбивых культур в сельском хозяйстве. И прекрасно, что на сегодняшнем мероприятии были представители агросектора, которые молодые инициативные ребята разбираются в этих вопросах. То есть выращивание тех культур, которые здесь были нетрадиционны. Но в том числе и обсуждали перспективы выращивания хлопка на территории вот юга нашей области. Самое наближаемое до субтропичного климата. Совершенно. Так? Мы уже, по сути, находимся в субтропическом климате. И следующий этап будет дальше, потому что, к великому сожалению, уважаемые коллеги, темпы роста температуры превышают прогнозируемые 20 лет назад в 2 раза. То есть, по сути дела, самые такие оптимистические прогнозы завышены сегодня. И исходя из этого, мы в том числе и видим, что изменение температурного режима приводит к массовому таянию льдов. И казалось бы, где эти льды, а где мы? Но тоже вот миллиметр за миллиметром, но к тому же 2050 году, по нашим уже расчетам, мы будем иметь здесь, в нашем регионе, уровень воды, речка Южный Буг, Ингул, соответственно, и вот Днепробузский лиман, плюс почти 1 метр. То есть это нельзя не учитывать. С одного боку речки, вы сказали, зникают, с другого боку уровень воды подвищается. Потому что уровень воды океана повышается. Это никак на грунте не отразится? Отразится, безусловно, отразится. Потому что, во-первых, эта вода будет соленая. Да. То есть она будет идти из Черного моря, она будет идти из Средиземного моря. Да. То есть это будет океанская вода. И она, соленая вода, будет доходить реально, абсолютно к тому времени будет доходить до акватории Николаевских портов. Вот, то есть мы имеем много что надо учитывать к тому, что и пляжи наши будут совершенно другие, и набережная, наш любимый Нижний БАМ, будет выглядеть совершенно по-другому. Всю загрозу зрозуміло. Це основна чи головна? Это основная угроза, связанная с тем, что действительно и Кимбурская коса, одно из любимых наших мест отдыха, и те люди, которые сегодня предполагают и строят там базу отдыха, им надо это учитывать, потому что на самом-то деле это... На это мы повлиять с вами вот здесь, вот, что бы мы ни делали, сортировали, значит, там еще как-то мы не сможем. То есть якось запобігти глобальному потеплению? Нет, к этому надо только пристроиться. И вот здесь вот опять-таки, чем интересны экологические стартапы, тем, что большее количество суховеев, значит, больше пыли, значит, соответствующие системы защиты населения. Другие вопросы с водой, значит, надо иметь возможность так, чтобы... Наши люди имели доступ до питьевой воды в том количестве, которым она необходима. И так далее, и так далее, и так далее. Но все это выводит к тому, что в итоге мы имеем изменение цикла водоснабжения и изменение температуры, которое, на наш взгляд, опять-таки отразится на Витовском районе напрямую, но отразится на них просто на уровне очень нехорошем.
Я имею в виду о шламохранилищах глиноземного завода. Еще одна загроза. Да, это та, которая выявится в связи с тем, что действительно шламохранилища обслуживаются и требуют большого количества воды, вот, и соответствующие технологии, которые... Да, то есть это тоже вот та проблема, которая может обостриться в связи с изменением климата в нашем регионе. Я сам хотел запитать, что мы ничего не можем сделать с глобальными процессами, что, какие проблемы мы можем решить из тех, которые уже существуют? Ну, вы знаете, одна из проблем, это опять-таки тот же самый шлам. Это одна из проблем связана с тем, что владельцы завода не идут, ну, по тем данным, которые мы имеем, не идут на контакты с теми организациями, которые пытаются исследовать, как можно было бы этот шлам перерабатывать. Они просто накапливают эти сотни тысяч тонн. Этот шлам распыляется на территории всей Николаевской области. Посмотрите, в каком количестве этот шлам находится на другом конце Нижнего Бурга. Посмотрите, на что похоже то побережье. Это действительно приблизительно цвет Марса. То есть это территория, которая будет в дальнейшем требовать специальной обработки. Дякую. Маємо телефонний дзвінок. Будь ласка. Алло. Алло, слухаю. Добрий вечір вам. Добрий. Кажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, скільки років живе ваш гість, я пізно включила. Скільки років він живе на Миколаївщині, це перше. І друге, чи вважає він, що лісосмуги, які ми вирубуємо для нашої зони степної, це катастрофа. І будівництво блоків оцих атомних, які закачують воду для охолодження реакторів, це теж, багато ми років відстоювали це, але воно продовжується, це будівництво, і ми втрачаємо наші річки і нашу екологію, і саме головне – це здоров'я наших дітей і дорослих. Дуже дякую. Я совершенно согласен с автором этого звонка. Живу я в Николаеве с 1966 года. И все проблемы, которые она озвучила, ну, не в эту передачу, не в сегодняшнее мероприятие вставить невозможно. Но мы рассчитываем в процессе сегодняшних переговоров с Аленой, которая была инициатором этого мероприятия, что у нас будет цикл этих передач. И мы... Да. Алена Нелепова, да. И мы в дальнейшем будем эти вопросы обязательно поднимать. Поэтому действительно количество зеленых насаждений, да, вопросы атомной электростанции, то есть все это переплетается. Но мы сейчас говорим о том, на что мы с вами повлиять никак не можем сегодня, то, что является одной из проблем. Изменения климатические, которые влекут за собой вот эти вот последствия. Дякую. Анно, ваша доповідь сьогодні була присвячена впровадженню роздільного збору сміття в Миколаєві з урахуванням європейського досвіду. Я пропоную переглянути відеосюжет, який наші колеги зі служби новин Вікторія Чернявська та Олександр Пан підготували 29 вересня 2018 року. Тоді йшлося саме про запровадження роздільного збору сміття у миколаївських школах. Складуємо пакети від соку. Його потрібно правильно скласти, тому тут є інструкція по правилу складання. Семикласниця Анастасія Кужільна розповідає про принцип роздільного збору сміття у своїй школі. Я теж за те, щоб збирати сміття у такі контейнери, тому що це допоможе нашій екології. Люди стануть, у них буде більше здоров'я, більше сил. Природі це теж потрібно, рослинам. У загальноосвітній школі номер 53 окремо збирають три фракції сміття – тетрапак, папір та пластик. На базі нашої школи розміщені контейнери в чотирьох містах, в блоках нашої школи. На базі нашої школи розташовані контейнери у чотирьох місцях, у блоках молодшої школи. Сформована група із учнів самоврядування, які розповідають дітям, як правильно збирати, як правильно сортувати, куди приносити і як впроваджувати це у домашніх умовах. І дітки поступово привчаються, приносять. І постійно дітки привчаються, приносять.
Загальноосвітня школа номер 53 – один із 70 навчальних закладів Миколаївщини, де практикують роздільний збір сміття. Цей екологічний проєкт триває третій рік, і в місті Миколаєві вже всі школи сортують відходи. Взагалі за період проєкту було зібрано понад 82 тонни вторинної сировини. Вже про це сьогодні трохи говорили, скільки ми дерев завдяки цьому зберегли. І також ще одним з результатів є те, що скільки учнів ми об'єднали. Ми об'єднали 17 500 учнів. Ми розпочали цей проєкт у 2016 році і мали приблизно 100 контейнерів всього на 4 школи. Зараз ми вже маємо 797 контейнерів. З нагоди річниці екологічної ініціативи організатори проєкту зібрали представників зі всіх навчальних закладів міста та оголосили плани на майбутнє. Серед них і організація 70 учнівських екопатрулів на базах миколаївських шкіл. Ми сподіваємося, що члени екопатрулів будуть проводити дуже гарні заходи, дуже корисні заходи у кожній з наших шкіл. Це будуть, починаючи з екопоказів різноманітних фільмів, там, наприклад, еколекції, ну і, звичайно, можна сказати, такого невеличкого патрулювання, роз'яснення серед учнів школи, як саме треба сортувати. Серед учасників зборів є вже ті, хто записався до екопатруля. Так, я хотів би стати патрульним. Тому що я вважаю, що це дуже серйозна справа, оскільки ми збираємо, розсортуємо мусор, який потім можна переработати і використовувати заново. Отже, це був вересень 18-го року. Оскільки шкіл сьогодні в програмі? Незмінно, да, як це було вначалі. Всі школи у нас були вже на той момент в проєкті, і, собственно, всі школи у нас в проєкті зараз. Залишилися? Да, вони всі залишилися. Ще один фактор, який змінився в нас, так, з того моменту, дійсно, ми створили екопатрулі на базі кожної школи, і це дуже велика допомога. Більше того, зараз ми запровадили систему менторства. Це тепер у нас не тільки екопатрулі, так, в школах є, в нас ще є ментори, які допомагають кожній школі впроваджувати цей процес. Як повідомляє сайт Миколаївської міської ради, 1 червня 2019 року Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич заявив, найближчим часом буде проведено відкритий конкурс щодо встановлення на нашому полігоні твердих побутових відходів лінії з сортування сміття. А що сьогодні відбувається із пластиковими і скляними відходами, для яких передбачені окремі контейнери біля сміттєвих баків у Миколаїві? Так. Що стосується цих контейнерів, то дійсно, навіть глядачі можуть задуматись, а де ж ці контейнери, наприклад, якщо... Чи не потрапляють вони так само на полігон? Так, і взагалі не у всіх, на жаль, зараз жителів є така можливість поблизу своєї будівлі, своєї домівки знайти цей контейнер. І спеціально для таких випадків у нас зараз є на сайті Миколаївської міської ради, є сайт, там, де є повністю всі локації цих контейнерів жовтих. Це така ремарка, відступ. Ми зараз що цю тепер... карту покажемо. Так, ви поки що скажіть, куди воно тепер дівається. Куди це дівається? Ось ця карта. Куди це дівається? Можна навіть на карті тут показати, куди це відправляється. У мене ще одне запитання по карті. Так, так, зараз скажіть, я скажу. Куди? Зараз я скажу, куди. Така інтрига. У нас Миколаїв Комунтрансу, це наше комунальне підприємство, є відділ вторресурси. І саме цей відділ, ця дільниця займається тим, що збирає цей пластик, це скло, що накопичується у цих жовтеньких контейнерах. Тому є певна організація, яка цим займається. Що відбувається далі, коли вони це забрали? Коли вони це забрали, це потрапляє до їхньої дільниці. Це Інгульська, перша Інгульська. Знаходиться тут, в принципі, в центрі, недалечко від Херсонського шосе. І там у нас ціла станція, можна сказати, з такої більш глибокого сортування, тому що там зберігається не тільки вже так пластик, скло, а й папір, який там розподіляється по марках. Так, папір має різні види. Так, ми знаємо, картон, архівний аркуш, там книжно-журнальна, так, макулатура. Ну і звісно, що стосується пластика, скла, це все ж також має бути глибоко відсортовано. І вже потім ці всі ресурси там пресуються і відправляються на заводи, які займаються переробкою, які знаходяться в Україні. На цій же карті, зараз попрошу колег показати другий і третій слайд,
На карті вказано 275 контейнерів станом на сьогодні для поліетиленової тари, 69 пунктів прийому відпрацьованих батареїк та 7 пунктів прийому вторинної сировини. При цьому щільність контейнерів для збирання пластикових, можу сказати за півхвилинки, чому так, найбільша щільність контейнерів для збору пластика у Лісках та на Намиві і в центрі між проспектом Центральним та вулицею Чкалова і відрізком Садова, від Садової до 6-ї Слобідської. Чому так? Це, я скажу так. Ну, по-перше, це більше, звичайно, з цією програмою, з цими контейнерами займається наше комунальне підприємство «Миколаїв Комутранс». Що стосується щільності, то я можу зробити припущення таке, так, тому що 100% відповідь, я не знаю, я це маю дізнатися у саме цього підприємства, але я так розумію, що це з приводу логістики. Наш мікрорайон Намив, він є дуже цікавим взагалі для провадження саме системи роздільного збирання, як пілотний мікрорайон. Тому що ви всі, ну, всі жителі знають, що там дуже багатоповерховок. Так. Так, багатоповерхівок. І це дуже зручно в логістичному контексті. Те ж сама картинка і у Дякую, центральному Анну, районі. Зрозуміло. У нас так. Менше хвилини. І останнє запитання до вас, Володимире. Для тих, хто використовує екологічно чисті технології в бізнесі, або заробляє на тому, щоб очистити наше довкілля. Чи передбачені якісь преференції? Якщо ні, то чи не мало б сенсу їх запровадити? Пока нет, но мы не сомневаемся, что в ближайший год-два мы сможем добиться того, что эти преференции появятся. На областному рівні? І не только на областному, но и на государственном. Тобто поки що лише так званий зелений тариф для тих, хто виробляє верно, да. Енергію з да. відновлюваних джерел. І, безусловно, розуміння того, що то, що я роблю, робиться правильно. Робиться ради наших поколінь і будущих. Це теж вже дуже важливо. Дякую. Дякую за співбесіду. Дякую усім, хто був з нами. Побачимось.